Отримує офіцерське звання і роботу за фахом. Міноборони України запускає новий формат вишколу для медиків, охочих вступити в Збройні Сили України. У квітні стартує група навчання мобілізованих медиків, які не закінчували військову кафедру, однак завдяки оновленому підходу зможуть отримати звання офіцера за більш швидкою процедурою, зазначають у Міноборони. Про це поговоримо з Наталією Калмиковою, заступником міністра оборони України. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Отже, що і для кого пропонує нова програма навчання? Що саме зміниться? Розкажіть нам, будь ласка. Вже працює деякий час програма навчання для тих медиків, які були мобілізовані, не маючи військової кафедри. І, на жаль, в цій ситуації такі лікарі потрапляють не на посаду лікарів в Збройних силах. І працювала програма, коли наживо приїжджали, військові знають це треті курси, восьмі курси називаються. І зараз ми їх переформатували, буде частина проходити онлайн, тобто можна буде без відриву від робочого свого місця пройти онлайн і потім прибути на ту частину, яка відбувається офлайн. Це дозволить нам швидше надати можливість отримати офіцерське звання тим лікарям, які вже служать в ЗСУ. А розкажіть, будь ласка, скільки медиків вже пройшли ці курси і чи задоволені вони результатом? Понад 100 медиків вже пройшли ці курси. Ну, я думаю, що якщо людина прагнула стати офіцером, пройшла курси і стала офіцером, то саме навчання людей задовольняє. А де вони проходять службу? Можете поділитися? Це абсолютно різні підрозділи. Тобто в усіх підрозділах Збройних сил в нас є лікарі, це ті люди, які рятують життя захисників. І наша задача зараз зробити так, щоб кожен лікар був на своєму місці. Пані Наталія, наскільки я розумію, зараз ми з вами говорили про військових медиків. А як щодо цивільних лікарів? Якщо такий медик виявить бажання працювати за фахом на фронті, що йому необхідно зробити? Для цього є військові кафедри в цивільних медичних вищих навчальних закладах. Треба звернутися туди і пройти підготовку для того, щоб отримати офіцерське звання. Як долучитися до програми і скільки вона триває? Для того, щоб долучитися до програми, необхідно написати або по рапорт своєму командиру для того, щоб потрапити на курси, або написати попередню інформацію за електронною поштою, яка є на сторінці Міністерства охорони здоров'я в пості про це навчання. І тоді командування медичних сил опрацює заявку для того, щоб ви якнайшвидше потрапили на ці курси. Дякую вам дуже, пані Наталія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Наталія Калмикова, заступник міністра оборони України.